Йому лише 17 років, а він вже чемпіон України, Європи та віце-чемпіон світу з дзюдо. Знайомтесь, Дмитро Лебідь. Свою останню нагороду хлопець виборов у місті Ліма, що у Перу. Там з 28 до 31 серпня проходив особистий чемпіонат світу з дзюдо серед кадетів. У них взяли участь 403 спортсмени з 48 країн світу. Серед них і дніпрянин Дмитро Лебідь у ваговій категорії 90 кілограмів. За підсумками змагань хлопець виборов срібло і став віце-чемпіоном світу, поступившись лише дзюдоїсту з Казахстану. Спочатку було чуть сумно, а потім вже так, вже осознав, що це друге в світі, теж результат стоїв. Далі, перехід до юніорів, новий цикл. Планую відібратися на Олімпіаду 2028. За високі показники у спорті Дмитро Лебідь та його тренер Віталій Харламов отримали від Федерації дзюдо Дніпропетровської області грошову винагороду. За знак нашої участі в цьому двому процесі, Федерація тобі невеличку премію. Григорій Король, президент Федерації дзюдо Дніпропетровської області, розповідає, Дмитро почав займатися цим видом спорту ще з 5 років. І з того моменту вони усіляко допомагали хлопцю досягти професійних висот. Розвиваємо в тому плані, що відкриваємо спортивні школи, проводимо змагання. Зараз знаємо буквально з маличку. Ми бачили, як він зростав, як підвищувалася його майстерність. І в цьому році це знайшло свій кінцевий результат. На даний момент він виграв чемпіонат України, потім виграв чемпіонат Європи і зараз зайняв друге місце, виграв друге місце на чемпіонаті світу. Пишається Дмитром і тренер Віталій Харламов та наголошує, є над чим працювати. Програв утриманням, то може навіть до кращого, тому що зараз новий етап, він чемпіоном міру не став, тому ціль є і над цим ми будемо працювати далі. І праця над помилками вже розпочалась. Наразі дзюдоїст разом із тренером готується до нових змагань. Данил Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».